Щороку в Україні народжується понад 600 дітей з вадами серця, які потребують встановлення імплантів, оклюдерів. Коштує один, в середньому 100 тисяч гривень. Сума для багатьох батьків непідйомна, тож допомагають благодійники. На своєму новорічному концерті актори «Дизель-шоу» подарували мільйон на серцеві імпланти 11 дітям. І їх уже вдало прооперували. Як можна врятувати ще більше маленьких сердець? Далі. Знайомтеся, це Іларія. І сьогодні у неї день народження. Мені 6 років. Та це для родини Іларії не єдиний привід радіти. Сьогодні іменинницю виписують із лікарні після довгоочікуваної і такої важливої операції на серці. Передчасні пологи, на жаль, за собою повлекли багато різних проблем, в тому числі і вроджену ваду серця. Це наш діагноз дефект міжпересердної перегородки. Це могла бути раптова зупинка серця у будь-який момент. Коли ти живеш і розумієш, що в тебе у дитини всередині бомба така сповільненої дії. І аби не здетонувало, треба було у сердечку Іларії поставити оклюдер – спеціальний пристрій, який би закрив дефект. Вводять його через судину без розрізів на тілі. Ця штука працює досить просто, її можна покласти в, бачите, тонесеньку таку трубочку, яку можна завести, ну тільки довшу, звичайно, аж в саме сердечко. І там, коли ми його відкриваємо, він перекриває дірочку, таким чином перекриє патологічне з'єднання в сердечку. Якщо кілька років тому гроші на такі операції були закладені у бюджеті, нині їх не фінансують. Карина, мама Іларії, каже, імплант коштує за 5 тисяч доларів. Сума для родини непідйомна. Усунути дефект можна було і дешевим методом. Це коли грудну клітку розрізають і хірурги зашивають отвір вручну. Але це травматично і з болем і тривалою реабілітацією. Іларії та ще 10 дітям із такими ж діагнозами пощастило. Гроші на їхні операції пожертвували благодійники. Этот миллион. Это для спасения 11 детских жизней. Актори «Дизель-шоу» зібрали ці гроші завдяки продажу квитків на свої останні концерти та вирішили віддати їх на благочинність. Звернулися на платформу «Добро.ua» і так збіглося, що мільйона вистачило рівно на 11 імплантів дітям, які їх потребували. Самі ж операції в інституті Амосова виконали безкоштовно. Сьогодні день виписки. І на неї приїхали ті, завдяки кому у грудях цих діток тепер б'ються здорові серця. Всі ми папаньки, маманьки зараз і розуміємо, наскільки це важливо. Чувствуешь, что твоя жизнь становится как-то полноценной, что ты не только делаешь ха-ха в телевизоре, а еще и реально помогаешь людям. Это потрясающе, что мы можем их видеть еще. Слава Богу. И вот детки говорят спасибо за доброе сердце. Подяку благодійникам підготувала й Іларія. Дякую. Дизель. Дизель. Шоу. Шоу. Ні, за здорове. За здорове. Що здорове? За сердечко. Після операції дівчинка почувається чудово і вже мріє про танці. Здійснити мрії інших дітей з вадами серця можна на платформі Добро.ua. Проєкт має назву «Врятуй сердечко». Підтримати проєкт «Врятуй сердечко» навіть однією гривнею, тому що ми знаємо, що якщо ми це зробимо разом, то це буде не 11 врятованих сердець, це буде набагато більше. Аліна Матвійчук, Юрій Грядовкін, програма «Вікна» СТБ.